Можливо, це сенсація. Археологи Дніпра виявили імовірний фундамент Лазаревської церкви. За архівними даними, 1913 року у склепі церкви похований почесний громадянин Катеринослава Олександр Поль. Раніше вважалося, що залишки споруди, яку після Другої світової війни зруйнувала радянська влада, розташовані всередині кургану на території сучасного Севастопольського парку. За допомогою німецьких аерофотознімків 40-х років з'ясували, що насправді церква стояла біля кургану. У грудні минулого року археологи за визначеним місцем провели шурфування. В районі виявленого фундаменту вже у травні планують розкопки. Шукатимуть останки Олександра Поля. До складу експедиції обов'язково буде включені провідні антропологи України з Києво-Могилянської академії. Справді, Олександр Миколаївич мав специфічну форму черепа, це дозволить нам, в разі, якщо буде знайдено останки, зразу ж якось виокремити його. За допомогою методу Герасимова провести експертизу. Ну і нарешті, на даний момент в Аргентині мешкають родичі сестри, нащадки рідної сестри Олександра Миколаївича. Можливо, буде проведено і ДНК-тестування. Моє особисте мнение, имея столько матеріалів і даних, скільки у нас зараз є, найти останки Олександра Поля – это лишь вопрос времени. Тут главное, наверное, чтобы тогда, в 50-х, эти останки, его захоронения целенаправленно не уничтожили, как уничтожали церковь и, впрочем, как всю нашу историю. Если варвары уничтожили и остался только фундамент, то, скорее всего, останки мы утратили. Но при этом мы теперь точно знаем, где был похоронен Поль. И уже точно знаем, что именно на этом месте мы можем сделать пантеон почетных жителей нашего города и кенотаф Александру Николаевичу Полю.